Несмотря на протесты местного населения, Белгороднестровскую районную больницу сделают опорной в районе. Медучреждение перепрофилируют под борьбу с пандемией коронавируса. Указанная больница изначально была резервной под вторую волну COVID-19. Великий район и місто Білгород-Дністровськ мають забезпечити себе ковідною лікарнею. Вибачте, якщо це було не підготовлено, то це тільки їм мінус. Вони були лікарнею другої хвилі, ми всі очікували другу хвилю, мали бути підготовлені. Тим паче всі розуміли, що під кожне ліжко ми маємо підвести кисневі крани, і ми маємо забезпечити як киснем, так медикаментами і так ЗІЗами. В Белгород-Дністровске уже выехали инфекционисты и эпидемиологи, которые будут готовить местных врачей к работе в условиях пандемии коронавируса. Напомню, местные жители выступили категорически против перепрофилирования больницы. Люди даже перекрывали центральную улицу города в знак протеста.